А далі у нас в гостях Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Доброго ранку, Олександр. Доброго ранку. Рівно рік тому відбулася зустріч президентів в Парижі в нормандському форматі. Що маємо зараз? Рік по тому? Чи не опинилися ми зараз в глухому куті? Ну і нагадаємо, що після цієї зустрічі наш президент був задоволений результатами і обіцяв багато зробити. Що зроблено? Ну, ви розумієте, що тут треба виходити з того, що можна пообіцяти зробити, а що можна реально зробити. Ну, тобто, пообіцяти можна багато і хотіти, прагнути зробити дійсно можна багато, але є реалії, які виходили, ну, мені видається, що з самого початку десь у президента формувалась не зовсім правильна установка щодо того, як це все вирішувати. Так? От ви пам'ятаєте його промову інавгураційно, здається, коли він говорив, що не ми починали цю війну, але нам її завершувати. І з цього він виходив. Тобто думав, ми зараз докладемо зусиль, і він щиро це прагне зробити. Він думає, я зараз спробую інакше, я попробую якісь, можливо, інші підходи. Але ж підходи ті ж самі, які були раніше. Мінськ, нормандський формат, просто президент думав, що він зустрінеться, і от знаєте, зараз є багато досліджень емоційного інтелекту, от кажуть, треба людину побачити, поспілкуватись і, можливо, чомусь переконати, да? От, тобто наживо треба поспілкуватись. Да? І, ну, не вийшло. І я думаю, що зараз вже дійшла більш така установка, вочевидь, правильніша і прагматичніша про те, що ну, тільки бажання нашого завершити цю війну недостатньо. Все-таки треба, щоб хотів цього президент Російської Федерації Путін. А звідти поки бажання немає. І відтак, ну, це фактично рік, який дав нам так обмін полоненими, це треба визнати, тому що таких знакових персон, як Олег Сенцов, повернулись. Відносне затишшя на лінії фронту, відносне, тому що це не можна назвати повноцінним перемир'ям, але дійсно треба визнати, що інтенсивність вогню зменшилась. Це певне досягнення. І розведення військ не відбулося. Розумієте, як? Це теж цікаво, чому кажуть, ну, все-таки по трьом напрямкам відбулося. Так, і навіть Золотому от КПВВ відкривають. Хоча, знову ж таки, сторона окупантів не хоче відкривати там пропуск. Але там відбулося. Зараз, до речі, президент заговорив, що готові до подальшого розведення. Ну, але загалом якогось серйозного прогресу не відбулося. Якщо говорити про тривалість війни на Донбасі і взагалі стратегію її завершення. Попередники Зеленського, я маю на увазі Петра Порошенка, також намагалися домовитися із президентом Російської Федерації про завершення війни на Донбасі. Як ми знаємо, це не вдалося. Зеленський щиро вірив, що, можливо, дійсно йому вдасться домовитися з Путіним, і війна на Донбасі припиниться. Що ми маємо на сьогоднішній день? Війна не закінчена, і скільки триватиме вона, також невідомо. Тому що маємо, до прикладу, Абхазію, маємо Нагірний Карабах. Зараз війна йде вже 7-й рік. Скільки нам ще чекати? Ще з десяток років? Ну, дивіться, я думаю, що по-перше, скажу щодо того, що президент України говорив про попередників. Ви пам'ятаєте, що була шалена критика спочатку Мінських угод, а потім після однієї зустрічі пан президент України Зеленський сказав, я не засуджую Порошенка після цієї зустрічі, бо я відчув, я побачив, як це. Як ну, воно? Як, да. Знаєте, мабуть, от, знаєте, от на практиці ти відчув і думаєш, та, ну, можливо, я занадто критикував, бо воно ж так не так то й просто, як здається, бо тиск шалений. Але знаєте, як Кіплінг, відомий письменник англійський, писав, марно розраховувати на інший результат, якщо робиш одне й те саме. Ну, тобто, якщо ми говоримо, знову ж таки, по колу, про формулу Штайнмаєра, про розведення, ну, ми про миротворців. Ну так, тобто те, що йшло з 2015-16 року, навіть якщо інший президент, да, навіть якщо емоційно, можливо, щось він, ну важко. Але до чого ми рухаємося? Мені здається, що ну, все більше, що ми рухаємося до такого замороженого конфлікту. Це буде, скоріш за все, щось на зразок Придністров'я. Тобто, ну, в ідеалі, знову ж таки, якщо вдасться цього досягти, бо в нас теж дуже часто дискусії, знаєте, що ну, конфлікт заморозиться, та й все. Ну, так треба щось зробити для того, щоб він заморозився. Непросто. Чому? Тому що треба провести розведення. І в цьому контексті, можливо, Зеленський правий, коли він каже, що треба далі. Треба ввести миротворчу місію. І треба дійсно, щоб був режим тиші забезпечений. Це непросто. Але ми до цього рухаємо. Так, з приводу режиму тиші. Але ж ціль війни, не війни, скажімо так, а
присутності Росії на Донбасі, це те, щоб ми розвернули наш політичний вектор від Європи до руського міру, якщо можна так його назвати. І доки це не відбудеться, будуть там російські війська. Чи так це? Ну, так, приблизно так це і буде. Тобто треба розуміти, що наше завдання, от яке зараз може бути реалістичне, знаєте, як Бісмарк казав, політика – мистецтво можливого, да? Мистецтво управління можливого. Тобто, що нам треба зробити? Мені здається, що нам треба цей конфлікт дійти до якоїсь заморозки. Буде там Росія присутня, звичайно, але добре, що вона не присутня на всій території України. Але це може України. Утворити сіру зону. Утворить, да. Утворить, звичайно, утворить. Ми маємо забезпечити всі умови для громадян, які хочуть звідти виїхати, приїхати сюди на підконтрольну територію. А там сказати, що виникли такі обставини, ми не можемо на сьогоднішній день військовим шляхом, ми не проводимо операції, а політично ми домовитись не можемо, тому що у нас кардинально протилежні позиції. І зупинити Росію там. Якщо ми це заморозимо, чи не втратимо ми назавжди землі і людей? Розумієте, дивіться, такий сценарій, він також можливий, на жаль. Тому що, якщо ми говоримо про те, що ми там заморожуємо, людям там іде пропаганда російська про те, що вас кинули і так далі, і так далі. Але разом з тим, все-таки, я думаю, що може бути ряд програм для громадян України, які проживають там. По-перше, щоб вони сюди переїхали. По-друге, щоб їм були створені умови. По-третє, що означає заморозка? От, до речі, зверніть увагу на те ж Придністров'я. Там політично не врегульовується конфлікт, але в них відновлені економічні зв'язки, що теж, в принципі, було сприйнято навіть населенням. А люди з Придністров'я навіть участь в виборах беруть президентських Молдові. Тобто, якийсь рух, він там все-таки є. Я кажу про те, що дійсно ці ризики є, я погоджуюсь, але це реалістично. Бо якщо ми зараз зайдемо в дискурс, що ми обов'язково відновимо нашу територіальну цілісність, а скільки років ми це вже чуємо, ми ще й стільки років можемо це чути. І надалі. Політики, розумієте, вони остерігаються сказати якихось речей, які будуть непопулярні. Тобто, це зрозуміло, що сказати, що слухайте, ви знаєте, ми зараз от дійдемо до припинення вогню, перестануть гинути. От розумієте, є от, як ви це поясните? Я можу це пояснити так, що якщо перестануть гинути наші громадяни, перестануть стріляти, відкриються КПВВ, люди зможуть їздити один до одного, відновляться поступово якісь економічні зв'язки. Як мінімум 4 плюси, цього я вже назвав. Мінуси – це так, це ризики, які теж є, як будь-якому явищі. Але мені здається, що на даному етапі це краще, ніж постійна війна, ніж солдати в окопах, ніж постійні обстріли, загиблі і поранені. І невирішення цього, і зависання в повітрі. Ви нагадали про переселенців, про те, що необхідно створити їм хороші і гідні умови. Чи можливо це сьогодні в нинішніх реаліях, коли весь світ в пандемії, Україна не виняток, зараз на часу питання стоїть про бюджет 2021 року, і мені здається, питання про Донбас і переселенців, тобто допомога переселенців, якось не дуже зараз розглядається? Дивіться, насправді площина в чому? Тому що дуже часто нам кажуть, що немає грошей, не вистачає всього-всього. Просто підніміть статистику, скільки йде на інфраструктурні проекти Донецької і Луганської області на підконтрольній території. От просто статистику по гроші. Там мільярди йдуть ще з часів президентства Порошенка, вкладаються туди на що? Значить, дорожнє будівництво, лікарні, соціально-освітня сфера і так далі, і так далі. Я підтримую, це потрібно. Але от є наші європейські партнери чи американці, вони йдуть іншим шляхом. Вони дають грантову допомогу малому середньому бізнесу, який там працює, фермерам, якесь обладнання і так далі. Чому? Тому що це правильний підхід. Вони розуміють, що якщо буде хоч якась ділова активність тут, а це означає наповнення місцевих бюджетів, це робочі місця, і звідси можна і дороги будувати. І це правильно. От коли у нас вирішувалось питання туди вкласти щось там, кілька десятків мільярдів черговий раз на будівництво. Я говорив з колегами, що давайте зробимо інакшим чином. У нас є державні банки. Ми через ці державні банки кредитуємо, даємо пільгові кредити людям, які хочуть там щось робити. Роздаємо ці гроші. Збільшуємо там грошову масу, люди отримують кошти, в щось складають. Навіть цих бюджетних коштах, які є, це можна щось робити. Але обирають інфраструктурні проекти, бо, перепрошую, легше вкрасти завжди. Ви розумієте,
ніж просто ви дасте людині бізнесмену, вони не вкрадуть. А ви дасте кудись на садочок, а там пам'ятаєте, як в свій час голова Луганської ВЦА Москаль приїздив і каже, де ж вікна в школі, чи в цьому, чи в адміністрації? Ви ж обіцяли, що вони будуть, гроші дали, а їх нема. А їх немає. Використали не по нап... Чи можливі провокації на Новий рік? От, наприклад, є новина, бойовики на Донбасі збільшили кількість провокацій за минулу добу. Зафіксовано щонайменше 9 фактів порушення встановленого перемир'я. Українці-бійці також виявили факт інженерного обладнання позицій бойовиків в бік опозиції ЗСУ в районі Водяного на Луганську. Чого нам чекати перед Новим роком? Тому що дуже часто виникають провокації. Ну, точно це не свідчить про те, що до якогось розведення готуються, якщо, вочевидь, зміцнюють інженерні позиції. Ну, я сподіваюся, що все-таки якогось серйозного загострення не відбудеться, тому що, як би там не було, йдуть свята. Ну, можливо, це вплине. Ну, і плюс, я думаю, що зараз, принаймні, до кінця грудня візьмуть таку паузу Росія. Чому? Тому що вони чекають від нас, від парламенту, продовження закону цього про місцеве самоврядування в ОРДЛО, порядок особливостей. І, ну, я так розумію, вони чекають, що там буде формула Штайнмайера в тілі цього закону. Я думаю, що не буде. Ну, вони чекають, що буде. Тому, принаймні, до того. Але воно, ну, вони використовують як спосіб тиску, звичайно. Погрози, тиск постійний, що якщо не так, то ми от зараз обладнаємо. Більше того, там же ж постійно лунають заяви про те, що ми підемо в наступ і на Харків, і на Київ, і на Львів. Тобто, ну, ця риторика не змінюється, і вона просто свідчить, що війна не припиняється. І для того, щоб цю ескалацію певним чином зняти, то, звичайно, треба повертатись до ідеї миротворців, звичайно, вживати наступні кроки, можливо, до розведення по певним напрямкам. Ну, тобто, для того, щоб, розумієте, принцип такий, що якщо ми убезпечимо від вогневого контакту сторони воюючі, значить це буде говорити про те, що ми забезпечимо життя і здоров'я наших бійців, так? Ми убезпечимо їх. Але для того, щоб це зробити, ну, потрібно провести розведення по багатьох напрямках. Чи готово до цього зараз наше політичне керівництво? Як це сприйме суспільство? Це велике питання. І ще одне питання, так, про Росію. Був момент, коли було гостре питання стосовно транзиту російського газу через Україну. Вони навіть заплатили нам якусь компенсацію. Чому вони в контексті всіх подій, які відбуваються, не йдуть ні на які поступки для України? Ну, ми ж можемо в якийсь момент просто цей транзит якось припинити, заблокувати, хіба не так? Ну, якщо це могли, то треба було зробити у 2014 році, тоді були б збитки шалені. Ну, розумієте, ми ще заручники тієї ситуації, що європейці на нас тиснуть в цьому питанні, тому що ж ми ж транзитер куди? В країни Європейського Союзу. І тут така перспектива для нас. Якщо американці раптом захочуть зняти санкції або якимось чудом добудується Північний потік-2 і добудується друга гілка Турецького потоку, то, в принципі, український трубопровід уже Росії буде не потрібен. Вони, в принципі, зможуть забезпечити обсяги транзиту в обхід України, що вони і прагнуть. Звідси ідея Турецького потоку, звідси ідея Північного, обійти Україну з півночі і з півдня, для того, щоб, ну, фактично не здійснювати транзит через нашу державу і щоб Україна не отримувала плату за цей транзит. Ну, просто дуже ж така ситуація, що Росія із Туреччини, вони то дружать, то, як то кажуть, б'ють. Ну, тобто, тут якось от просто не співпадає все, як далі. Так, да, така як пара, знаєте. Плюс Баку, Вірменія, це все, вони ж там скрізь. Росія реально скрізь у світі. Ну, не зовсім скрізь. Вони хочуть, щоб ми думали, що вони скрізь. Вони це так інформаційно подають. Насправді це не так. Ну, так, да, там така експресивна пара, тому що два потужних, можна сказати, таких. Там Ердоган, ну, в Туреччині, в нього надзвичайно серйозні амбіції. Путін у Росії, ми розуміємо, також. Але загалом там надзвичайно прагматичні стосунки. Турки ж, вони розуміють, що для них отримати транзит через свою територію – це плата за транзит. Плюс у них зростає економіка, їм потрібні енергоносії. Це теж додатково. Вони діють виключно в своїх інтересах. Транзит через їхню територію, турецький потік, це в їхніх інтересах. І закинути турецькому президенту, що ви цього не робіть, бо
є інтерес України, ну знаєте, ну він скаже, послухайте, а у мене свої інтереси, у мене своя країна. Хоча при цьому турки активно співпрацюють з Україною, ми розтворюємо безпілотники, маю надію, що продовжимо цю роботу з моторсіччю нашу. А у нас зростає товарообіг, вони не визнають анексію Криму і дуже багато всього і зміцнюють співробітництво в Чорному морі. В той же час купують в Росії зброю і купують газ. Отакий парадокс. Нещодавно прийшли вибори в Сполучених Штатах Америки, переміг Байден. Проукраїнський, якщо можна так його назвати, представник. Чи зміниться якось політика, можливо, по відношенню до України? Чи допоможе нам президентство Байдена якось повпливати на ситуацію на Донбасі і на ситуацію у стосунках із Росією? Ну, я думаю, він зараз активно включиться в роботу, сформується його адміністрація. Для нас позитивно, мабуть, що він добре знає регіон, знає ситуацію, бував в Україні неодноразово, знає реалії наші політичні, це теж важливо. Для нього це не якась тера інкогніта, про яку він десь почув, і йому показали на мапі, сказали, от дивіться, це ця країна там. А так, це вже плюс. По-друге, а я думаю, що буде новий підхід, уже навіть виходячи з того, що коли він проводив розмову з прем'єр-міністром Британії Джонсоном, і вони говорили про те, що треба активніше включитися в питання російсько-української війни. Наступний момент. Я думаю, що Байден відновить посаду спеціального представника Державного департаменту, таку, яку обіймав Курт Волкер у свій час, тобто буде посилена увага до України. І маю надію, що і надалі продовжиться військово-технічне співробітництво, що ми будемо отримувати зброю. Ну, але все-таки я сподіваюся, що в принципі це буде дійсно так, що його увага посилиться і це дасть новий поштовх. Розумієте, нам треба не те, що там Мінськ перезавантажити чи відійти від нього. Нам треба якісь переговірники. От коли був Курт Волкер і був Владислав Сурков від Росії, вони там в Білграді зустрічалися, вони щось обговорювали і навіть до чогось доходили спільної точки зору. Росія тільки чекає, щоб американці з ними виходили на якісь переговори. Вони ж тільки марять цим. Те, що вони розказують, для того, щоб підтвердити їхні якісь амбіції. Тому я думаю, що так, це буде новий поштовх і, сподіваюся, позитивний для нас. І хочеться наостанок запитати, коли відбувалися вибори вже в Україні, в 19-му році президентські, основним питанням, яке стояло при виборчій кампанії Зеленського, це було припинення війни на Донбасі. Він говорив, що нам потрібно 5 років, а ми війну закінчимо. А потім, коли вже відбувалися в 20-му році місцеві вибори, були 5 додаткових питань, серед яких було питання з вільною економічною зоною на Донбасі. Взагалі, наскільки це можливо? Наскільки це доцільно, вільна економічна зона на Донбасі? І чи вдасться Зеленському все-таки за його 5-річну каденцію закінчити війну на Донбасі? Ну, дивіться, я ж вам вже казав якраз про Придністров'я, так, аналог. І в цьому контексті якраз і вільна економічна зона. Чому? Тому що оце питання про економіку – це намагання замінити питання політичні. Якщо ми говоримо про вільну економічну зону, оподаткування, зняття транспортної блокади – то ми не говоримо про особливий статус для Донбасу в Конституції, про амністію і так далі, багато політичних питань. Тобто це намагання змінити дискурс. І, в принципі, десь він є правильний. Ну, це правильні кроки. Тому що яка вільна економічна зона? Слухайте, ну, треба поїхати на Донеччину і Луганщину, подивитися, що залишилося, хто куди, що буде вкладати гроші. Так, треба бути реалістами. Хто там бував, той, в принципі, розуміє і знає, які реалії. По-друге, не треба розраховувати, що аж інвестори іноземні марять і сплять і бачать, щоб видобувати вугілля на Донбасі. Ну, цього також немає, так, правда? А екологи б'ють на сполох, що там завжди критична ситуація, так. Тобто цього теж, ну, це намагання змінити. А щодо того, коли буде закінчено, ви знаєте, у мене нема прогнозів. Я не берусь прогнозувати рік, два, три, п'ять. Я знаю точно, що це конфлікт надовго. У нас з Росією в тому чи іншому вигляді, чи Російської Радянської Республіки, чи Російської імперії, конфлікти не один десяток і не одну сотню років так чи інакше спалахують. Тому це все надовго. Нам треба навчитися, що в нас є такий агресивний сусід, робити з цього висновки. І десь зрозуміти, що так, як раніше, вже точно не буде. Тобто, поки є Путін, доки буде конфлікт.
Я думаю, я допускаю, що ви думаєте, що якщо зміниться Путін кардинально, що з часом там зміниться, в Росії запит на царя. Путін просто виконує запит російського суспільства. Не буде такий цар, його просто там знесуть. І такі прецеденти в російській історії бували. І це дуже дивно, тому що рівень життя в Росії просто за межами цих великих точкових міст просто бідність, шалена бідність. Дякуємо вам за цікаву і змістовну розмову. Нашим глядачам я нагадаю, що у нас в гостях був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Дякую, що ви разом із нами. Дякую, що дивитеся нас і підписуєтеся на наш YouTube-канал. І не забувайте за дзвіночок, який буде нагадувати вам про найактуальніші і найсвіжіші новини телеканалу «Правда тут».